Ви знаходитесь під захистом. Юридична просвітницька програма «Під захистом» в ефірі працює для вас. Сьогодні тема нашої зустрічі – дерева, які впали та спричинили людині шкоду. Дніпропетровчани Резнікови поставили автомобіль під вікнами своєї квартири. Вранці побачили у вікна таке. Новий автомобіль був навпіл роздавлений величезним деревом, яке ще вчора шелестіло потужним листям біля їхнього балкону. Дерево, що впало, завдало шкоди. Як відшкодувати збитки? Пані Лариса із Запоріжжя була нещодавно шокована, коли швидка привезла додому її тітку з переламаною ногою. З'ясувалося, що родичка стояла на зупинці в очікуванні маршрутки, і дерево, яке стояло поряд, несподівано переломилося і впало, значно пошкодивши жінці ногу. Хто ж відшкодуватиме збитки і чи можливе таке? А ще питання, а чи можливо отримати 20 тисяч євро за шкоду, заподіяну деревом, що впало? Ура! Є чудова новина. Можливо. А яким чином? Дивимось в закон. Він є та діє. Ви знаходитесь під захистом. Насамперед, це норми Цивільного кодексу, які визначають відповідальність за заподіяння шкоди. Однак, найважливіший закон у даній сфері, на жаль, маловідомий, оскільки рідше застосовується юристами. Це закон України про благоустрій населених пунктів. Цей закон свідчить, що охорона, утримання та оновлення зелених насаджень, а також видалення дерев здійснюється за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів, залежно від того, до кого належить територія, на якій ростуть такі дерева. А якщо йдеться про дерева на приватних або орендованих земельних ділянках? В таких випадках захищати оточуючих від загрозливих зелених насаджень повинні за свій рахунок їхні власники або користувачі. Отже, за шкоду, заподіяну деревом, що впало, відповідальність існує і несе цю відповідальність той, на чиїй території це дерево росло. Відповідно до закону про благоустрій населених пунктів, Кабінет міністрів України затвердив документ під назвою «Порядок видалення дерев, кущів, газонів та квітників у населених пунктах». І в цьому порядку також зазначено, що видаляти аварійні, сухостійні дерева потрібно і видаляє їх балансоутримувач або власник на підставі акту обстеження зелених насаджень. А як ви вважаєте, що потрібно для того, аби аварійні та небезпечні дерева, які загрожують людині, у тому числі на території наших шкіл, магазинів, вздовж доріг, були видалені? Правильна відповідь – наша громадянська активність. Тобто ця активність – це заява зацікавленої особи, юридичної чи фізичної, наприклад, громадянина або школи, дитсадка, про те, що на їхній території є небезпечні дерева. Наприклад, ми у дворі нашого офісу побачили та розпізнали таке дерево. Як зазначили спеціалісти, до яких ми звернулися з заяви про його видалення, воно виявилось просто жахливим і дуже небезпечним для оточуючих. Дерево за декілька днів було розпилено та вивезено з нашого двору, і усі з полегшенням зітхнули. До речі, у цьому документі порядку видалення дерев, кущів, газонів сказано, що після стихійного лиха, наприклад, після сильного ураганного вітру, коли стан зелених насаджень загрожує життю, здоров'ю чи майну громадян та підприємств, їх видалення здійснюється негайно. Отже, закон, підзаконний нормативний акт, у яких написано, хто відповідає за дерева, існує. А що робити, якщо дерево, що впало, вже завдало шкоди? Перші і важливі кроки. Слід зафіксувати факт падіння дерева і заподіяння шкоди. Для цього можна використовувати фото-відеозйомку, свідчення свідків, обов'язково записати всі їхні дані, в тому числі телефони, адреси. Рекомендую зателефонувати до поліції, на території якої сталося те, що сталося. У випадку заподіяння деревом шкоди здоров'ю або життю людини поліцію слід викликати обов'язково, оскільки в цьому разі може бути порушена кримінальна справа, в тому числі за недбалістю. Якщо постраждали автомобіль або потерпілий громадянин застраховані, необхідно одразу зателефонувати до страхової компанії. Наступне. Також слід викликати працівників прилеглої комунальної, управляючої житлової організації. На місці події рекомендується скласти акт, бажано з працівниками житлово-комунальних організацій. Але такий акт можливо скласти самостійно. Звісно, з адресами, телефонами та підписами всіх учасників та свідків.
У цьому акті слід також вказати факт і, за можливості, причину падіння дерева, його становище та обсяг пошкоджень. Якщо від дерева постраждала людина, ясна річ, слід негайно викликати швидку допомогу і згодом обов'язково зберігати всі медичні документи та чеки на ліки. Наступний крок, важливий крок – це визначення організації чи особи, кому належить дерево. Як це краще зробити? Для цього можна використати письмовий запит, в тому числі адвокатський, поліцейський та судовий. Запит направляється насамперед до виконкому адміністрації, підприємства, фірми, тобто у ті організації, біля яких перебуває це дерево. Цей запит також слід написати. Це дуже важливо. Не менше, ніж 2 примірники, та зареєструвати з відміткою про вручення або надіслати поштою з листом з повідомлення про вручення, а також електронною поштою. Отже, відповідального за дерево визначено. Він може бути і не один. Після цього на його адресу надсилається претензія, також 2 примірника з позначкою повідомлення про вручення. У претензії слід зазначити прохання про відшкодування шкоди та додати копії. Не варто надсилати оригінали підтверджуючих документів. У разі відмови у задоволенні такої претензії – до суду. У позовній заяві в суд зазначаються вимоги про повне відшкодування матеріальної та моральної шкоди. Дуже правильний шлях – звернутися до адвоката-професіонала. Досвідчений юрист визначить грамотну правову тактику поведінки та залучить усі необхідні загальні та спеціальні правові норми. Ви знаходитесь під захистом. А зараз, як приголомшливу ілюстрацію правової перемоги людини над шкідливим деревом і бездушними чиновниками, наведуть чудовий прецедент, який слухався Європейським судом з прав людини. Справа Чехонська проти Польщі. У мешканки Варшави Чехонської загинув чоловік, на якого впало дерево, коли він йшов тротуаром. За даним фактом, чиновник, відповідальний за стан зелених насаджень, в результаті тривалих судових процесів був виправданий, оскільки встановили, що коріння дерева значно пошкоджене, і це неможливо було помітити ззовні. Тому чиновник не міг знати, що дерево несе будь-яку загрозу. І тому Чехонська залишилася без чоловіка та без будь-якої компенсації, яку просила у влади. Рідні польські суди їй в цьому відмовили. Тоді вона звернулася до Європейського суду з прав людини. І цей суд не погодився із висновками національних польських судів і позицією держави та вказав, що правова система Польщі в цій справі виявилася нездатною забезпечити адекватне та своєчасне реагування, що призвело до недбалості та смертельних наслідків. Тому Польща була визнана такою, що порушила свої зобов'язання за статтею 2 Конвенції з прав людини, яка регламентує право людини на життя. І внаслідок своєї активності громадянка Чехонська, вау, отримала компенсацію моральної шкоди у 20 тисяч євро. Конвенція захисту прав людини та самоположних свобод, а також практика Європейського суду, його прецедентні судові рішення є частиною українського національного законодавства і є обов'язковими для виконання в Україні. Тому це судове рішення може бути гарною підмогою нашим громадянам, які потрапили в ситуацію дерева, яке спричинило шкоду, і може бути переконливим козирем для перемоги. Давно визнано, що необхідним елементом захисту прав людини є суттєве поширення знань про те, що є правом людини та як воно може бути захищене. Так сказав мудрий Бутрос Галі. До побачення! З вами була Світлана Тропчина-Галакова. Пам'ятайте, ви знаходитесь під захистом.